Перевіряти підприємців на забезпечення можливості розрахуватися електронними платіжними засобами відтепер будуть податківці Закарпаття. Найбільш поширений і зручний спосіб оплати наразі серед населення – банківською карткою. Що з картки зняти не міг було, а щоб так? Ні, ні, ні. У будь-якому магазині куди заходить без проблем не було. Без проблем. Ніяких проблем не бачу. Да, зручно, звісно. Зручно карткою. Ні, не було такого, завжди карткою можна. Взагалі без проблем, да. Все добре. Ну, тут ми давали за налічку. А чого не було, не хотіли картку? У них написано, що там не працює. Нагадаємо, раніше усі перевірки підприємців були заборонені під час війни. А зараз вступив у дію закон України від 15 березня 2022 року номер 2120 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів щодо дії норм на період дії воєнного стану. Одною з підстав для проведення фактичних перевірок на даний час є наявна інформація або отримана інформація про можливе порушення під час проведення розрахунків в частині незабезпечення можливості розрахування банківськими картками. На даний час цим же законом зняти обмеження щодо проведення фактичних перевірок. І на даний час проведення фактичних перевірок можливе і законодавчо врегульовано. Податківці звертають увагу, що громадяни можуть інформувати головне управління ДПС у Закарпатті про виявлення порушення у сфері роздрібної торгівлі. Зокрема, про відмови суб'єктам господарювання щодо можливості розрахунків за придбані товари чи послуги платіжною карткою. Незастосування РРО чи ПРРО при здійсненні розрахунків за продаж підакцизної продукції, продажу алкогольних напоїв у разі заборони такого продажу місцевою адміністрацією під час дії воєнного стану. Ми отримуємо інформацію або скарги отримуємо, ми будемо проводити перевірки, щоб з'ясовувати, чи дійсно так є на самому ділі. Скаржитись можна як в ДПС України, так і в податкову службу Закарпатської області. На сайтах є телефони гарячої лінії, зокрема мій особистий телефон, на який я завжди звертаю увагу на скарги або іншу будь-яку інформацію. Відповідальність за ненадання можливості розраховуватися банківськими картками іменно по податковій службі передбачена в Кодексі про адмінправопорушення. Це складається протокол і застосовуються санкції від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів, тобто на даний час від 1700 до 3400 гривень. При інформуванні про факти порушень необхідно вказати прізвище та ім'я особи, яка телефонує, повідомити зворотні дані для зв'язку, поштову адресу та контактний телефон, надати чітку інформацію про порушника, повну адресу об'єкта, населений пункт, назву вулиці та номер будинку чи споруди, назву зупинки тощо, назву об'єкта, супермаркет, магазин, кіоск тощо, а також назву суб'єкта за можливості та чітко вказати, яке саме порушення виявлено.